50 тисяч заяв від учасників АТО вже надійшло до Держкадастру для отримання землі. Власниками на ділі вже стали понад 6 тисяч військових. Їхні ділянки здебільшого у Львівській, Волинській, Вінницькій і Чернігівській областях. У Держкадастрі стверджують, що зарезервували приблизно 45 тисяч гектарів по всій Україні спеціально для бійців АТО. Та насправді не все так добре. У містах землі практично немає. І попри обіцянки, жодної ділянки поки не виділив і Київ, стверджує керівник Держкадастру Максим Мартинюк. Люди, які призвані з міст, переважно звертаються за отриманням земельних ділянок до районів, які прилеглі. Практично всі призвані з міста Києва звертаються за отриманням земельних ділянок до Київської області. І це є проблема. Місто Київ, за нашою інформацією, винайшло там 50 чи 80 ділянок. Але поки що рішення щодо їх виділення не прийнято.